У спортзалі Закарпатського машинобудівного технікуму селище Дубове пройшов 21-й міжнародний турнір з волейболу серед чоловіків, присвячений пам'яті Івана Шевері, тренера, члена збірної України та області з волейболу та колишнього вчителя Дубівської середньої школи. Взагалі ж то сім'я Шевері відома своїм великим волейбольним минулим. Грали усі – і батько, і мати. Зараз продовжують родинну традицію троє синів. Ну, започаткували його ще в 1998 році на шану батька, на його досягнення. Вже потім згодом за рекомендацією Федерації Тячівщини турнір якби переріс у сімейний. Ну, і за того, що більше заслуга, скажімо, тут мами, бо мама була 4-разовою чемпіонкою України з волейболу. І от я думаю, що треба знайти сім'ю на Україні, щоб три брати Шевері грали за збірну області, чи за збірну команду ЦИД Дубового на першість області. Уже третій рік поспіль волейбольний турнір на Тячівщині проходить за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Хотів би від імені Василя Васильовича Петьовки передати вам найщиріші вітання, побажати вам, вашим сім'ям щастя, здоров'я, много років, всім нам мирного неба. Цьогоріч участь у турнірі взяли 5 команд – волейболісти з Дубового, Нижньої Апші, Ужгорода, Перечина, а також збірна ветеранів Закарпаття. Змагання відбулися за коловою системою. Споділяємо команди на дві групи. Між собою зустрічаються в групах команди, а потім граються стикові зустрічі. Перше місце з першим за перше місце, друге місце з другим, з тої групи за третє місце. Самі ж учасники налаштовані були тільки на перемогу. Кажуть, завжди з радістю приїжджають у Дубове, бо це можливість отримати задоволення не лише від гри, а й від спілкування зі старими добрими знайомими. Турнір 21-й, я тут десь раз вже 10-й. Мені дуже подобається цей турнір, тому що з'їжджається більшість ветеранів, які мають можливість один день в році саме в Дубовому з'їхатися, цей чудовий край, і позмагатися, поспілкуватися. Беремо участь втретє, два рази поспіль ми вигравали цей турнір, тому що команда Дубове – це наші колеги. Ми до нас їздять на турнір, який присвячений Святому Миколаю. Також ми їздимо в Нижню Апшу, в Солотвино, дружимо з цими двома колективами, приймаємо їх вдома і завжди їздимо на їхні турніри. Я везде грав і в Криму, і в Кривбасі. Тут набагато лучше. Спостерігали за ходом змагань почесні гості. На турнір приїхав перший майстер спорту з волейболу на Закарпатті. З нами Іван Скрябін поділився своїми думками стосовно рівня волейболу в області зараз. Були успіхи, були падіння. Великі успіхи були у 50-ті роки, 60-ті роки, 80-ті роки. Потім був маленький спад. Тому знову підйому, попали в вищу лігу і так далі. Зараз Закарпаття і юнацький спорт, тобто такий молодіжний, і ветерани на хорошому, високому рівні. Та великою несподіванкою для організаторів стало те, що подивитися на їхні змагання приїхав чемпіон світу з волейболу Петро Раца. В Туріні була номінація і в Новій Зеландії в цьому році. У 2013 була номінація 70+. Де я приймав участь. І був і ключовий ігрок. Я там був, бо коли грали в фіналі з Росією, я забив останній м'яч там через сусідку, і ми підняли руку і стали чемпіоном світу. Протягом змагань тривала видовищна та безкомпромісна боротьба. Відтак, за результатами турніру оргкомітет та суддівська колегія визначили переможців. Так, третю сходинку посіли волейболісти з Дубового, друге місце – команда з Нижньої Апші, а першу сходинку і головний кубок залишили за собою минулорічні переможці турніру – спортсмени із Перечина.